Вітаю всіх дизайнерів і декораторів. Сьогодні у нас новинка матеріал Alumo. Я не знаю аналога такого матеріалу. Я його ніколи не пробував, але він мені дуже сподобався. І сьогодні він вам подобається теж так само, як і мені, коли ви побачите, як він виглядає. І яка проста техніка нанесення цього матеріалу. Грунтовочка Adgesio Zero. Взагалі, якийсь файний такий грунт, що їм навіть можна малювати стіни. Зготовуємо нашу поверхню під нанесення матеріалу Alumo. Взагалі сьогодні ми думали, тут радилися, в якому кольорі робити цей матеріал. І ми вирішили вам показати все-таки той колір, який є природній цього матеріалу, так як його випускає виробник. Це алюмінієвий колір і це матеріал з ефектом метала. Перший слой, як завжди, просто на здір. Тут важко розібратися, чи це мармарин, чи це якась структурна фарба, чи це дуже мармарин міні, щось він більше нагадує, як мармаринчик. Но сам колір, який ми завжди стараємось якісь зробити бетони, відколірувати дані матеріали в такий колір, тут же все зроблено за нас. Колір просто бомбезний. Перший слой – це дуже просто. Просто наносимо на здір. Значить, перший слой ми розгладили. Дуже пластично піддається в роботі матеріал. Так, щоб не було ніяких слідів від кельми чи від шпателя. Оп. І даємо матеріалу висохнути. Наношу другий слой. Матеріал настільки простий, пластичний, що з нього можна робити все, що ви хочете. Зараз я, напевно, попробую показати три варіанти нанесення. І загальний малюнок у нас не буде мінятися. Беремо шпатель 20-ку, робимо звичайний маракешик. Ось такий дуже гарненький малюночок. Дуже тонесенькі такі робимо точечки. Далі. Наприклад, нема у нас такого шпателя великого. Звичайний шпатель і робимо слой чуть-чуть, може, товще. І робимо малюнок, як на мармарині, заповнюємо. Також ми можемо робити і цією кельмою малюнок. Все одно буде залишатись малюнок. Тобто малюнок ми создаємо такий, як на мармаринчику. І легесенько його зразу приглажуємо. Також матеріал можна наносити методом торцування. Взяли трошечки на кельму, відтарцували. У вас вийшли такі невеличкі капельки і легесенько можете робити ним малюночок. Взагалі це все разом буде виглядати просто чудово. Ось. І навіть тою самою кельмою остатки матеріалу зняли і пригладили в різні сторони. Теж виходить досить гарний малюночок. Матеріал можна наносити кельмочкою. Ось такими малюночками. Теж буде дуже гарненько у вас. Робите як марсельку. Скажемо так. Чуть підсохне, його можна пригладити. І якщо ви хочете вже геть дрібнисенький малюночок, то беремо тоді морську губку. Це вже, да, то був одна техніка нанесення, друга, третя, четверта і зараз п'ята. Перед використанням морської губки обов'язково її, звісно, змочити, щоб вона була м'єнка. І мені, наприклад, нравляться такі дуже дрібосенькі крапельки, з цього, коли робиться з цього матеріальчику. Взяли і не спіша робимо дуже маленькі такі капельки, дуже тонесенькі. Вони виходять дрібніше, ніж ми коли торцювали кельмою. Ось такі малесенькі-малесенькі капелечки. Ось так. О. Ось. Давайте я, наприклад, на цьому зразку цей кутик
так і залишу, щоб ми потім могли побачити в кінці, що виходить. Після того, як ви нанесли губкою малюночок, теж беремо, неважно, кельмою чи шпательком 20-кою, і в різних напрямках матеріал приглажуємо. Шикарний вигляд. Зараз прийшов час пригладити там, де ми малювали, як марселькою. Ну, так, наприклад. І цей кусочок мені навіть нравиться найбільше від інших. Значить, я зараз наношу саме нижній куточок. Ось так додаю його, навіть жирно, так багато, великі такі. Роблю плями з невеличкими пропусками. Тобто майже в сплошну наніс всю поверхню. Ось так, майже в сплошну. Коли ми це все діло нанесли, ми матеріал приглажуємо. Значить, я казав, що цей матеріал іде в цій базі. Такий сірий, як алюміній. Але його можна кольорувати в різні кольори. Любим барником. Ну, кольори, понятно, вже тут світліше не вийде, але, наприклад, з цього матеріалу можна зробити темно-коричневий, чорний. Тобто темніші кольори. Мідь, бронзу і так далі. І так далі, вірніше, що буде виглядати дуже добре. Поверхня, безумовно, має бути підготовлена тут, як під покраску. Ну і у нас наступив той момент, коли матеріал треба приглажувати і приполіровувати. Ми не забуваємо, що в цьому матеріалі знаходяться металеві частинки, які дають відблиск світла. Вірніше, залежно, куди ми повернемо цей ворс, так і до нас маляється малюночок і з'являється у нас переливчик. Тому матеріал уплотняємо, тримаємо кельмочку чистенькою, і кожен рух йде в різну сторону, тобто напрямок руху в різні сторони. У нас навіть на великому п'ятні, яке ми зробили один мазочок, може бути відблиск і туди, і сюди. Все. Дуже просто працювати. І дуже гарний малюнок. Пройшло навіть, напевно, може 5 хвилин, може 10. І я остаточно матеріал приглажую. З'являється кожен видимий рух. Ось тут нам треба буде показати дуже обов'язково, що міняється малюночок. І коли вже матеріал висохне, він вже перестане так робити малюнок іменно з цими дрібнесенькими частинками, що є в матеріалі. По часу підсихання ще будемо приходити приглажувати, і у нас буде з'являтися такий металевий блиск. Дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшов такий гарний малюнок, який, в принципі, сочетається з різними техніками нанесення. Тут у нас був маракешик. Тут була техніка нанесення як марсельський воск. Тут ми наносили дуже дребесенько морською губкою. А тут майже сплосне нанесли цілий кусочок з невеличкими такими невеличкими отворами. І на самому матеріалі зробили перелів світла. Ось як гарно виглядає сам маракешик. На самих краях площадочки такий отблиск металу. Марсельський віск. Тут трошки більші площадочки, тому на цих площадочках мені приходилось кельмою розглажувати матеріал в різні сторони, щоб у нас був перелив матеріалу. І дрібонько виглядає таке нанесення морською губкою. Тут краплиночки такі дуже дрібосенькі, і на кожному краї цієї краплиночки отблиск металу. Дуже гарна техніка нанесення. І ось тут другий слой ми нанесли майже в сплошну. Тому приходиться тут матеріал розглажувати в різні сторони, щоб було видно на ньому перелив. У нас є тільки невеличкі отвори тут. Тут де-не-де так, щоб додати якийсь об'єм цьому малюнку.
Дуже гарний матеріал алюму. Зверніть увагу на цей загальний весь зірець. Кожна техніка нанесення пасує одна до другої, тобто можна техніки нанесення змішувати на одній стіні. Силочки на матеріал я безумовно ставлю в описі до цього відео. На сьогодні у мене все. Всім вам удачі і добра, і як кажуть у Львові, щастя, здоров'я. Пока!